Щиро рада вітати кожного з тих, хто зараз з нами на телеканалі «Київ». Сьогодні п'ятниця, 24 березня, годинник вказує на другу, а отже саме час розпочинати прямий ефір програми «Громадська приймальня». Коротко розповідає про тему сьогоднішніх розмов. Депутат Київради Олександр Міщенко завітає до нас сьогодні о 15:15. Спілкуватись будемо про проблему масиву ДВРЗ, а також про питання земельної комісії Київради. У юридичній консультації розкажемо, за які послуги в РАЦах насправді треба платити. А перша на черзі – медична тема. Про профілактику туберкульозу ми поговоримо вже за мить. Епідемія туберкульозу в Україні не припиняється з 1995 року. Щодня українські лікарі діагностують більше сотні хворих. За одну годину в Україні 4 людини заражаються туберкульозом і одна від нього вмирає. Серед причин смерті від інфекційних захворювань туберкульоз становить більше, ніж 80%. Сьогодні у Всесвітній день боротьби проти туберкульозу. Ми будемо розповідати вам, як берегтися від цієї хвороби. Гостя нашої студії Галина Петровська, головний позаштатний спеціаліст департаменту охорони здоров'я виконавчого органу Київської міської ради, буде сьогодні нам розповідати все про цю тему. Пані Галина, рада вас вітати. Добрий день. Здравствуйте. Шановні глядачі, прошу, 223-0981. Я одразу хочу наголосити на тому, що сьогодні у нас у гостях саме дитячий фтизіатр. Минулого разу, коли ми говорили про подібну проблему, досить багато було питань саме з приводу профілактики дитячої захворюваності на туберкульоз. Тож сьогодні будемо акцентувати увагу саме на цій темі. Прошу, 223-0981. Вже закликаю вас долучатися до нашої розмови сьогодні, вже запрошую вас ставити всі ваші запитання. І перш ніж ми, пані Галино, почнемо з вами нашу розмову, я хочу всім нашим глядачам розповісти про те, що, якщо не помиляюся, з сьогоднішнього дня розпочинається місячник профілактики туберкульозу, правильно? У нас починають працювати перевізні цифрові флюорографи у Києві. От зараз можемо бачити приблизно перелік адрес. От вже з 20-го числа почали вони працювати на сайті територіального медичного об'єднання фтизіатрія. Ви можете знайти графік, яким чином дійсно вони будуть працювати. Це буде і Контрактова площа, потім це буде Дніпровський район, Ринок Троєщина, Голосіївський район, Оболонський, Святошинський. Всю цю інформацію і весь цей детальний графік ви можете дійсно знайти на сайті територіального медичного об'єднання фтизіатрії. Тож, будь ласка, якщо дійсно є потреба, переконана, що будь-хто хоче дійсно профілактику таку от собі зробити і подивитися, яким же чином стан ваших легень, в якому стані ваші легені, будь ласка, долучайтеся, тому що дійсно є така можливість. Ще раз запрошую наші глядачі до розмови. Прошу, 223-0981. Ми говоримо сьогодні про профілактику туберкульозу. Отже, пані Галино, почнемо з вами з загального запитання. Яке взагалі Україна, от якщо загалом говорити, посідає місце у світі за захворюваністю на туберкульоз? Можемо говорити, що це ще досі досить великі цифри, чи ні? Я считаю, что да, у нас заболеваемость в Украине очень высокая. И хотя в Киеве у нас порог заболеваемости не превышен по эпидемическим показаниям, и за 2016 год даже заболеваемость взрослых несколько снизилась, что говорит о хорошей работе специализированной службы и общей профилактической службы, но тем не менее вот заболеваемость детей за 2016 год несколько повысилась. Это не является плохим показателем. Может быть, это говорит о том, что при полной диагностики, при проведении туберкулинной диагностики, у нас дети выявляются более полно и проходят нормальный курс лечения просто в стационарных условиях. Выявлять стали больше, частейше. Лучше выявлять стали, да, благодаря массовым методам диагностики. А я хочу вас запитати, а які причини того, що дитяча захворюваність дійсно зростає? Ми розуміємо, що дійсно і виявлення йде на інший рівень. Однак, які причини основні того, що діти хворюють на цю хворобу? Вона не стільки зростає, скільки колеблеться. Тобто у нас ежегодно регіструється от 20 до 30 случаев заболевания детей туберкулезом. Я это связываю в последние годы именно с отсутствием вакцинации БЦЖ. В пределах 14, 15 и больше половины 16 года в Украине и в Киеве не было вакцины БЦЖ по разным причинам. И поэтому большая масса детей у нас осталась без специфической профилактики. А для детей самое главное – это профилактика туберкулеза. По плану дети, которые родились, они на 3-5 день жизни должны получить обязательно прививку против туберкулеза, так называемую БЦЖ. Но и в связи с тем, что не было достаточного количества вакцин, у нас за эти годы накопилось по Киеву больше 20 тысяч детей без БЦЖ. Вот это... у відсотковому співвідношенні, сколько детей действительно не отримали взагалі повністю цієї вакцинації от за останні два роки?
Ну, практически 100, ну, может быть, 95%. 95% частично, да, вакцинация проводилась в частных клиниках, а в общей сети то она не проводилась. Я правильно розумію, що фактично зараз, якщо батьки хочуть зробити подібну вакцинацію, вони мають шукати цю вакцину? Ні, зараз Київ і в Україні є вакцина БЦЖ. Вона у нас з'явилася з сентября 2016 року. І діти почали масово вакцинуватися. І які родились в роддомах, вони вакцинуються. Ті, які не встигли отримати в роддомах, вони вакцинуються в дитячих поліклініках. Але так як дуже велике кількість дітей, тому черга фізично невозможна маніпуляційним кабінетом охватить сразу 20 тисяч дітей. Поэтому несколько у нас йде планова эта вакцинація. До якого віку і ще можна зробити цю вакцину, якщо дійсно так склалося, що там у 2015 році не зробили? Вакцинація проводиться в будь-якому возрасті. Якщо дитина не вакцинувалася при народженні або до року життя по різним причинам, то вакцинація може проводитися в будь-якому періоді життя. Так, тобто навіть якщо зараз батьки розуміють, наприклад, дивляться нас зараз, розуміють, що дійсно не була проведена вакцинація, вони можуть куди звернутися? К своєму частковому педіатру. І їх там вже доправлять, куди потрібно. Так, дякую. Я ще раз хочу наголосити, прошу, 223-0981. Ми говоримо сьогодні про профілактику туберкульозу. Будь ласка, долучайтеся до нашої розмови. Ми чекаємо ваших дзвінків, чекаємо ваших запитань. Пані Галино, а от все-таки, якщо говорити у загальних таких масштабах і навіть про дорослих так само, які основні причини захворюваності на туберкульоз, окрім того, що дійсно була відсутня вакцинація? И у свете так само, не только в Украине. Ну, я как детский фтизиатр, я считаю, что самая главная причина – это отсутствие специфической иммунизации. Ну, а насчет взрослых, значит, у них уже иммунитет ослаблен, взрослых людей. Так-так. Фактически у них нет уже, тут уже работает либо естественный иммунитет какой-то. И плюс на первое место сейчас выходят социально-экономические факторы. Так. Плохое питание, стрессы. Экология. Большое количество, да, больных с открытой формой туберкулеза, плохое питание. Который является резервуаром инфекции для всех остальных. Вот досить часто, когда взагалі поднимают подобную тему профилактики специфичной туберкулезу, говорят про то, что все-таки курение, воно зазвичай є найбільшим таким фактором, який спричиняє цю хворобу. Це так чи ні, на вашу точку зору? Ну, один из факторов, так скажем, потому что что такое курение? Это постоянный ожог слизистой и трахеи, бронхов и легочной ткани. Под действием никотина происходит склероз легочной ткани, ткань не дышит. Так, застойное явление, а мы постоянно дышим инфицированным воздухом, не только туберкулезом инфицированным, но и многими-многими другими инфекционными факторами. А так как кровоснабжение в легких нарушено, то, естественно, будет уже и воспалительный процесс той или иной этиологии, в том числе и туберкулез. То есть может, все-таки можно говорить про то, что это одна из основных причин. А вот, если говорить про специфичную вакцинацию, каким чином можно потом себя захистить и когда потрібно снова делать повторную вакцинацию после того, как она была сделана одразу після народження? Ну, согласно современному нашему приказу, плану, то, значит, вторая прививка, то есть первая ревакцинация идет уже в 7 лет. Ранее были еще ревакцинации в 14 лет, но, согласно последним приказам, осталась только одна ревакцинация в 7 лет. Ну, фактично, я так розумію, що зараз вже цей план виконується, тобто в 7 років... Так, вакцинація і ревакцинація частично проводяться. В основном вакцинація, тому що ми обязаны в першу чергу охватити дітей маленького возраста, які не вакциніровані взагалі. А вже вторим планом йдуть семилітки, які підлежать теж першій ревакцинації, ну там вже як виходить. Так, ну дійсно, тому що на маленьких дітей, звичайно, більше впливу. Я хочу сьогодні нашу розмову з вами акцентувати на тому, що туберкульоз – це все-таки більше не медична, а соціальна проблема. От як ви вважаєте, це так чи ні? І в якому форматі дійсно ось ця соціальна проблема може бути вирішена? Ну, эта социальная проблема решается в основном политиками. Мы только наблюдаем контингент взрослых, ну и детей тоже, которые проживают в асоциальных семьях. В семьях детей, людей неустроенных, без жилья или откуда-то прибывших, без достаточных экономических условий проживания. Так-так. А основные социальные группы среди взрослых – это ну, люди, которые были в заключении, люди социальные в плане алкоголизма, наркомании.
Тобто це правда. ВІЧ-інфіцирування. Тобто це правда, що от ви як дитячий фтизіатр, ви можете говорити про те, що дійсно діти частіше хворіють на туберкульоз саме у асоціальних сім'ях, чи ні? Ні, не можу сказати так. Тобто будь-які напрямки можуть тут долучатися. Так, дякую. Я ще раз хочу нашим глядачам наголосити. Прошу, 223-081. Ми говоримо сьогодні про профілактику туберкульозу. І от якраз зараз будемо починати говорити дійсно конкретно про симптоматику цієї хвороби. І от хочу, щоб одразу ми наголосили, які ж дійсно перші симптоми можуть бути подібної проблеми. Є у нас одразу, я так розумію, що я думаю, сподіваюся, що режисери нам зараз дадуть картинку відповідно. І одразу хочу наголосити на тому, які ж перші симптоми туберкульозу, зараз ми їх прокоментуємо. Отже, кашель, що триває більше, ніж 3 тижні, рясне потовиділення вночі, слабкість, безпричина втрата ваги, температура вище 37, більше тижня. Ось ці фактори, вони традиційно вважаються основною симптоматикою дійсно цієї хвороби. І от тут у вас, пані Галина, хочу запитати, дітей стосуються ось такі правила, такі загальні, до яких ми звичайно? Частично, так, касаються. Але я хочу сказати, що в сучасних условиях при масивній бактерию применения антибиотиков уже произошел патоморфоз туберкулеза, как и других заболеваний. Поэтому все симптомы, которые вы перечислили, они касаются туберкулеза, но под ними может маскироваться и обычный бронхит, простудное заболевание. Иногда туберкулез очень трудно дифференцировать от какого-то затяжного простудного заболевания. А каким чином она частейше диагностируется у детей взагалі? У детей мы применяем только массовую туберкулинную диагностику, либо индивидуальную туберкулинную диагностику, так называемая реакция МАНТУ. Кстати, от которой многие родители отказываются, боясь, что это вакцинация, они боятся ее проводить. Но в современных условиях, при наших экономических негораздах, к сожалению, туберкулинная диагностика остается единственным экономически обоснованным и вероятным методом ранней диагностики туберкулеза. А яким чином, наскільки часто зараз батьки відмовляються дійсно від вакцинації? Точної статистики немає, тому що її дуже трудно зібрати. Ні, около 20% приблизно. Відмовляються все-таки? Кстати, як і від БЦЖ теж відмовляються. Чому? Які причини? Бояться розвиття ускладнень. Хотя мы проводим работу, санпросвет работу среди родителей, что да, вакцинация БЦЖ – это наиболее эффективный метод профилактики туберкулеза, особенно для детей младшего возраста. Потому что если ребенок до 3 лет не вакцинирован БЦЖ и попал в условиях контакта, то очень высока вероятность заболеть генерализованной тяжелой формой туберкулеза, то есть туберкулезный менингит. А туберкулезный менингит протекает как обычное начало туберкулезного менингита, протекает как обычное ОРЗ. Так, повышение температуры, какие-то катаральные явления, а через неделю появляется рвота, а через 2 недели судороги и порез лицевых нервов. Наступает глухота и слепота. Тогда уже возникает вопрос о менингите. І диференціювати дуже трудно, лічити теж трудно. Пані Галино, продовжимо ще ось цю нашу розмову після запитання. Добрий день, слухаємо вас. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, моєму дитині 5 років, але так вийшло, що ми ні разу не зробили пробу МАНТУ. Нам всі рекомендують. Можна ли зараз зробити таку пробу, починаючи з 5 років? И если вы говорили, что могут быть осложнения, как я могу узнать, что это осложнение и лечатся ли они? Так, дякую, мы тоже за такие запитания. Прошу, пані. Реакция МАНТУ делается сейчас в период с 4 до 14 лет. Реакцию МАНТУ, естественно, можно сделать в любом возрасте. Если вы не делали до 5 лет, то можете делать, начиная с 5 лет и так далее, по вашему согласию. Только с вашего письменного согласия делается любая манипуляция, в том числе и реакция МАНТУ и БЦЖ. Осложнений в своей практике от реакции МАНТУ я ни разу не видела. Если от БЦЖ бывают осложнения, как во всей мировой практике, около 0,02% бывают случаи осложнений в течение БЦЖ, то от реакции МАНТУ я никогда не видела осложнений. Противопоказания к реакции МАНТУ, так как это кожная проба, то это помимо общих противопоказаний, допустим, остроинфекционное заболевание, температура и так далее, специфическими противопоказаниями является ряд неврологических заболеваний, но тут не невролог дает разрешение, допуск или недопуск к реакции МАНТУ. А также массивное поражение кожных покровов, когда некуда сделать просто реакцию МАНТУ эту технически, она будет искажена. Это, пожалуй, единственные противопоказания для проведения реакции МАНТУ, они бывают очень редко, поэтому вы можете спокойно делать реакцию МАНТУ в любом возрасте ребенка, вплоть до 14 лет.
А яким чином відрізнити, от дійсно, коли ми говоримо навіть взагалі про те, яким чином ставитися до щеплення, батьки цікавляться, а яким чином відрізнити, це ускладнення, воно пов'язане саме з вакцинацією, чи це, можливо, там починається якась інша хвороба, чи якісь інші моменти? Як це зробити? Осложнені чи ніби це вже має дуже специфічні проявлення. Одразу можна зрозуміти. Да, это, допустим, увеличение регіональних лімфатичних узлов. Угу. Вакцинація делается в плечо, проводится в плечо, и поэтому, если воспаляются близлежащие подмышечные или околоключичные лимфоузлы, то мы в первую очередь думаем, воспаляются в период близкий к проведению вакцинации, то есть в течение первого года жизни после вакцинации такие проявления, то мы это расцениваем как осложненное течение. Но оно хорошо лечится и не приводит ни к инвидализации, ни к каким-то более худшим последствиям. Если батьки понимают, что после той или иной вакцинации действительно начинается какие-то, ну, грубо говоря, ускладнення, возможно, у них есть підозра. Что нужно делать? Яким чином воно буде лікуватися і чи буде дійсно прибиратися ця симптоматика? Ну, за состоянием лимфатических узлов, по согласно приказу, наблюдает педиатр при плановых месячных осмотрах. Если он заподозрил лимфоденит или увеличение лимфатических узлов, он направляет на консультацию к детскому фтизиатру. Проводится УЗИ-диагностика, иногда биопсия лимфатического узла, и проводится специфическая терапия, которая заканчивается в течение года благополучно, и все будет нормально. А каким чином те батьки, которые отмовляются действительно от вакцин, каким чином потом с ними проводится якась действительно информационная работа с лекарями? Чи если уже батьки категорично отмовляются, то таким чином и идет далее ця дитина по життю? Ну, педиатры постоянно проводят санпросвет работы, и фтизиатры тоже проводят санпросвет работы по мере обращения пациентов. Так-так. Потому что у нас же существует приказ, чтобы оформить ребенка в организованный детский коллектив, ребенок должен быть привит. Так. В том числе и прививка БЦЖ. И, в принципе, такой ребенок не может посещать детское учреждение не потому, что он представляет опасность для детского коллектива эпидемиологическую, но в большей степени он подвергается угрозе инфицирования от кого-либо и может заболеть. Если заболевает ребенок в детском коллективе туберкулезом, вот невакцинированный, то мы обследуем всю группу или класс, что вызывает недовольство у родителей. Так, ну, звичайно, это уже действительно начинается такая уже рівень социальной проблемы. Наскільки часто зараз в столице бывают такие випадки? Що дійсно виявляється дитина, яка хворіла туберкульозом, яка знаходилася у якійсь соціальній групі, і потім потрібно дійсно слідкувати повністю за всім класом або групою цих дітей. Ну, от із того кількості дітей, які я аналізувала за 2016 рік, у нас 4 дитини невакцинованих БЦЖ заболіли туберкульозом. Ну, це були маленькі, неорганізовані діти, от вони заболіли в раннім періоді, в младшому дитинстві, тобто вони ще не встигли поступити в дитячий сад, заболіли. Вони ж були там і в контакті з каким-то из родственников. Вот. Ну, из социальных очень трудно узнать, потому что сейчас идет ребенок один, он из и малообеспеченной семьи, и, может быть, не полной семьи. Он же и беженец, или мигрант. Так. Но все смешивается, и очень трудно разделить по категориям каждого ребенка. Угу. Комплекс причин, которые могли бы привести к заболеванию. Тобто неможливо одну якусь причину визначити. Да. Так, дякую, пані Галино. Слухаємо ваше запитання. Добрий день. Добрый день. Скажите, пожалуйста, вылечивается ли туберкулез в детстве и как долго проходит лечение? Спасибо. Так, дякуємо за запитання. Ще раз нагадаю, прошу, 223-0971. Говоримо сьогодні про профілактику туберкульозу. Будь ласка, долучайтеся. Прошу. Насчет лечения, да, я могу с полной ответственностью сказать, что на современном этапе, благодаря современной антибиотикотерапии, специфический туберкулез излечим. Угу. Вот. Практически я не помню, чтобы у нас были какие-то очень сложные случаи, которые привели бы к инвалидизации или летальности. В подростковом возрасте были случаи у нас, когда подросток заражался мультирезистентной формой туберкулеза, которая очень трудно поддается антибактериальными препаратами, которые в основном в режиме терапии. Дальше он уже идет во взрослую сеть, и там лечится... Это вважается после какого віку? Уже, после 17 лет. После 17 лет уже это будет серьезно такое здоровое. Там уже больше проблем в качестве прогноза излечимости. А сколько часу лікується дитина від туберкульозу? В среднем от 6 до 8 месяцев. Яким чином это проходит? Это стационарное лікування полностью? Да, желательно в стационаре, потому что тут нужно поддерживать режим лечения обязательно, контрольные исследования,
анализы. Угу. Как правило, дети, которые выявлены с локальными формами туберкулеза, у нас проходят лечение в городской детской туберкулезной больнице, которая находится в Пущеводице. Вот, либо в детской клинике Института фтизиатрии и пульмонологии. Это зараз дороговартісно для батьків? Это бесплатно. Повністю? Да, повністю. Тобто нині повністю місто забезпечує лікування? Обследование, лечение бесплатно, все питание, все бесплатно. Угу. Так, дякую дуже. Ще раз наголошу, прошу, 223-081, ми далі чекаємо дзвінків на тему туберкульозу. Слухаємо вас, добрий день. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, дитині 7 років. БЦЖ-прививка була зроблена через місяць після виписки з роддому. Було все нормально, все воно нормально зажилося. Потім через 2 місяці ми хотіли робити прививку ЕКДС. І зробили манту, і воно в нас дуже розкраснілося і увеличилось до 9 міліметрів. Ну, ми їздили везде обстежуватися, в інститут пульмонології і везде до фтизіатрів. Вроді би, як сказали, що нормально, ну чого може бути така реакція і як в дальнішому поступити, щось перепровірити? Так, дуже вдячні. Дякуємо за таке запитання. Прошу, ще раз наголошую, 223-081, говоримо сьогодні про профілактику туберкульозу. Далі долучайтеся. Прошу. Значит, я не очень поняла сроки, когда проводилась реакция манту. После через месяц после народжения. После не БЦЖ сделали, через месяц сделали БЦЖ, и в принципе манту не делается. 5 лет. А это ребенку 7 лет, да, я поняла. Так. Да, да. Значит, манту делается первая после БЦЖ через год после БЦЖ, иначе ее нет смысла делать. Сама по себе эффективная прививка БЦЖ, она вызывает развитие положительной реакции манту. Это хорошо, потому что это говорит, что развился противотуберкулезный иммунитет. Так, что организм выбросил, да, да, есть иммунные клетки, которые показывают, что положительная реакция манту. Вот. Поэтому вот вы и консультировались в институте, вас успокоили, сказали, что, скорее всего, это поствакцинная аллергия, которая имеет место быть, и это не заболевание, а просто состояние здоровья. А я вас хочу запитати тут, пані Галино, а дійсно, якщо людина вже отримала або інфікувалася ось цим туберкульозом, ну, взагалі ось цим вірусом, це 100%, що дійсно вона їм і захворіє? Ні. Яким чином це відбувається? Це правда, що взагалі третина всього населення, ну от де за деякими там показниками фахівців, вона дійсно носить собі цей вірус туберкульозу, однак не хворіє цією хворобою? Да, ви праві. Не знаю, скільки третина, не третина, але більшість взрослих, большинство людей инфицировано туберкулезом, да. Если иммунитет сильный и хорошая прививка БЦЖ, и хорошие условия жизни, то с большей вероятностью человек не заболеет туберкулезом. Так, и вот тут, до речі, дуже влучно ми зараз розкажемо про профілактику, дійсно, ось такі основні моменти, які про профілактику туберкульозу нам говорять, і не тільки дітей це стосується, але й дорослих. Це у нас, звичайно, традиційно здоровий спосіб життя, всіх закликаємо до нього. Це, звичайно, туберкульозна діагностика, тому що проходити профілактичні огляди, їх необхідно обов'язково. Вакцинація і ревакцинація, про що ми сьогодні говорили впродовж дня. Ну і, звичайно, флюорографія. Це традиційна діагностика, яка необхідна для того, щоб розуміти, є у нас якісь проблеми чи ні. Слухаємо вас. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, якщо така ситуація, чоловік на протязі року постійно систематично кашляє, ну, флюорографія легких... Ну, в хорошем, это, ну, нормальное, в общем. Может ли это быть какое-то другое, ну, не легких, а что-то другого, там, такой вопрос. Спасибо, вроде. Так, дякуємо дуже. Прошу. Да, туберкульоз – це не заболевание системное, не только легких, но и других органов систем, в том числе трахеи и бронхов. Вот если есть локализованное поражение туберкулезом трахеи и бронхов или других воздушных путей, то возможно, что на флюорографии заболевание не проявится, не будет симптомов. При таком длительном кашле показано, во-первых, анализ мокрот. Если человек кашляющий, то, возможно, у него идет выделение мокроты, и можно исследовать мокроту на наличие туберкулезной палочки. Это первое, это бактериологическое исследование, которое может проводиться на уровне обычной взрослой поликлиники. Тобто вот. Доступно? Да, в лаборатории. Микроскопия, мазка, мокроты. Либо второе исследование, более углубленное, это бронхоскопия, когда оптическая система бронхоскопа исследует состояние слизистой бронхов, трахеи. Оттуда берут смывы для исследований, и там диагностируют, либо исключают специфическое поражение. Это уже больше такие вузкие, так? Да, вузкая, да, это уже в специализированном учреждении второго-третьего уровня. Угу.
Так, пані Галино, і останнє запитання. Давайте послухаємо. Добрий день. Добрий день. Здравствуйте. Прошу, ваше запитання. Мой вопрос такого плана. Ребенку 5,5 лет. Первую прививку БЦЖ сделали в 1,5 года. После этого никакой прививки этой МАНТУ не делали. Скажите, пожалуйста, как теперь нужно поступать? Когда вторую прививку БЦЖ и нужно ли теперь сделать МАНТУ? Так, дякуємо дуже за таке запитання. Прошу. Значит, ребенку 5 лет. Вы можете начинать делать реакцию МАНТУ, хотя должны были начинать 4 года, но по разным ситуациям, может быть, не смогли. Сделайте 5 лет, потом в 6 лет и в 7 лет. Если в 7 лет у вас реакция МАНТУ будет отрицательна, вы можете сделать ревакцинацию БЦЖ. А если действительно и далее продолжается реакция МАНТУ такая, как необходимо, то можно не делать ревакцинацию БЦЖ? Это является положительной реакцией МАНТУ, является противопоказанием для ревакцинации БЦЖ, потому что это говорит о том, во-первых, что еще действует либо вакцинация, нация БЦЖ, то есть первичная прививка, либо ребенок уже инфицирован туберкулезом, ему, естественно, нельзя вводить БЦЖ, потому что БЦЖ – это тоже туберкулезная инфекция, только вакцинный штамм, который ослаблен там много-много-много раз. Так-так. Естественно, с этим штаммом ребенок живет, и дополнительно ему вводить штамм не надо. Так, пані Галино, я вам дуже дякую за розмову. Нашим глядачам я хочу ще раз перед тим, як ми завершимо цю частину, нагадати про те, що впродовж всього місяця ви можете дійсно на пересувних цифрових флюорографах у нашому місті отримати безкоштовну діагностику, безкоштовну флюорографію. Будь ласка, на сайті територіальних медичних об'єднань фтизіатрія подивіться розклад, тому що щодня майже будуть у тих чи інших точках нашого міста ці пересувні цифрові флюорографи. Ще хочу наголосити на тому, що всеукраїнська гаряча лінія з питань туберкульозу, вона також досі діє, 0800 50 30 80. Будь ласка, якщо будуть якісь запитання, ви звісно можете долучатися і туди, і будь-які життєві запитання зазвичай там консультуються. Пані Галино, вам дякую за розмову. Я нагадаю, що сьогодні про профілактику туберкульозу нам розповідала головний позаштатний дитячий спеціаліст Департамент охорони здоров'я КМДА пані Галина Петровська. На цьому завершимо поради лікаря, далі юридична консультація, де сьогодні ми поговоримо про те, за які послуги у РАЦах дійсно потрібно платити. Не перемикайте.